Історія минулого у порцелянових статуетках. В краєзнавчому музеї відкрили нову виставку, яка зібрала близько 300 експонатів, які передають неповторну атмосферу 20-го століття. Тендітні детальні фігури, глянцевий блиск та золотисті лінії – характерні риси порцеляни 20-го століття на теренах України. У цілу виставку зібрали працівники музею порцелянові, фаянсові та бронзові статуетки. Чарівна пластика 20-го століття відображає красу тонких ліній та характерні для даної епохи мотиви. Якщо більш ранні роботи – це зменшені версії Афіни Палади, Венери Милоської, то в 20-му столітті з'явилися більш життєві мотиви у порцеляновій скульптурі, розповідає Зоя Попандополо, завідувач відділом історії краю краєзнавчого музею. Использовали не только, как вот античные, использовали только своих богов, героев, которые на Олимпиадах выигрывали, да, этих спортсменов. Там дискобол есть, есть копьеносец, там есть на колеснице. А уже просто жанровые сценки. Вон как там ребятишки играют с собаками. Там есть, ну, например, Валерия Гуччи, это вообще великолепные вещи. Там на плакетках там видно, как человечек, это маленький мальчик, убегает от собаки. Жінка майже самостійно зібрала більшість експонатів для виставки. У процесі помітила, що все менше залишилося порцелянових виробів, які раніше були майже в кожного вдома. Такі порцелянові рибки, наприклад, невід'ємний атрибут чи не кожної другої радянської сім'ї. А сьогодні вони стали частиною колекції музею, яка передає неповторну атмосферу епохи. У минулому люди не могли прикрашати оселі дорогими картинами – тому порцелянові статуетки користувалися популярністю. Та цей напрям мистецтва розвивався, кажуть працівники музею. Велика колекція із зеленого бісквіту належить Валерію Глущу, який з задоволенням погодився показати прекрасні вироби із такої незвичайної порцеляни у музеї. Білі тендітні фігури виділяються на фоні зеленого бісквіту, підкреслюючи тонкість та детальність роботи. Статуетка відомого гончара Івана Білика – була знайдена працівниками музею випадково на барахольці в одному з районів Запоріжжя. Зоя із задоволенням скупила усі статуетки майстрів опішні, що тепер стали частиною історичної колекції. Деякі речі на цю виставку люди просто дарували, бо зберігати тендітну порцеляну інколи не вдається. У музеї кожен бажаючий може знайти щось знайоме серед експонатів, що розкриває чарівність пластики минулого.